Анатолій Тимощук вкотре пробив дно. Колишній капітан Шахтаря і збірної України, лучанин, який після початку повномасштабної війни продовжив працювати в тренерському штабі «Зеніта», жити на Росії в Петербурзі, він взяв участь в російському воєнному аукціоні. Це «Спорт на районі», з вами Юрій Конкевич, і сьогодні ми спробуємо розібратися, чим керувався Анатолій Тимощук. Що ще нового можна очікувати від нього? Нагадаю, що зрадник України виставив на продаж свою футболку з автографом, а виручні кошти – це 7,5 тисяч доларів – він відправив в Курську область, де зараз, як відомо, проводить свою спецоперацію Збройні сили України проводять. Ми з вами будемо телефонувати до Надії Навроцької, колишньої дружини Анатолія Тимощука, і, власне, з нею спробуємо розібратися, що там і як там. Що чекати ще від Тимощука? Нагадаю також, що в спортивному арбітражі в Лозанні вже давно мало би бути ухвалено рішення щодо позову Тимощука. Він судиться з Українською асоціацією футболу, яка ще в 2022 році позбавила Тимощука всіх регалій в Україні. Це було зроблено, чесно кажучи, на швидкоруч тодішнім керівництвом УАФ на чолі з Павелком. Слухання відомо, що відбулися в квітні 2024 року, однак рішення ще досі немає. Отже, телефонуємо до Надії Навроцької. Я ж нагадаю, що потрібно підписатися на «Спорт на районі». Тут ми розповідаємо про цікаві події, які відбулися в світі спорту, і резонансні події, такі як, наприклад, і ця з черговою виходкою Анатолія Тимощука. Район турбує вас, і ми поговоримо трішки про один з найбільших зашкварів минулого тижня. Не проти? Доброго дня. Та, давайте. Ну, загалом, я коли побачив цю фотографію, Анатолій такий пісний, там він такий стоїть, ніби як там його ззаді якимсь штиком приткнули. Які були перші реакції у вас на це? Та не знаю. Ну, просто ну, трошечки смішно. Ну, я не знаю. Я це серйозно не сприймаю. Тобто для мене це вже як мем, знаєте, все, що він робить, от якісь як зашкварні речі. Він же ж тут. Ви частинку лише бачите, те, що він робить з точки зору там футболу, кар'єри своєї. От, і в контексті війни, звичайно. А я ще бачу свою особисту, ну, багато, да, набагато більше. Тут набагато більше активності в нього, якісь там в судових процесах, там якась там то брехня, то якісь ще щось. Тож, і для мене це вже, ну, вже за роки, мене вже нічого не дивує, в принципі, і вже більше як мем якийсь, знаєте, черговий, тому мене тобто просто... Це один із таких віг, і далі можна чекати продовження. Та ну та, в принципі, ну, він там ну, він просто не дуже задумується, розумієте, він передає відповідальність за все на інших людей покладає. Тобто, да, от ви придумайте, я щось зроблю. Хто там що йому придумає, знаєте, ну там, або ви ні, не він щось зробить, точніше, ви придумайте і зробіть. Ну, тобто, це хтось мав зробити, розумієте? Хтось мав йому там сказати, поставити, дати футболку, там, ну, там, тобто. А він потім, типу, а це не я, мені дали, мені, я так це. Ну, добре, але ж, ну, сидиш ти там в тому Пітері, ти мовчиш про війну, вже який рік, 10 років ти мовчиш, і так скажемо, про велику війну вторгнення також. Ти тренуєш «Зеніт», ти там працюєш, ну, але принаймні, ну, помовчи, тут багато ж таких людей роблять, мовчать. Той самий Сімак, який головний тренер, да, і так само з Луганщини. Мені здається, він там також особливо не це. А навіщо Анатолію тоді це? От, ну, вже так тихенько будь собі і нічого не говори. А чого? Ну, я не знаю. Розумієте, дивіться, я бачила, як вони там десь ходили на якусь там зустріч з Путіна. Ну, Путін приїжджав в Пітер, там, да? Ну, такий зашкварший один, то взагалі для мене. От, десь поперлися. Ну, для чого люди пруться, от, дивитися там на, так, в такій близькості, там, в якомусь, знаєте, там, от, Путін буде проходити. Ну, чи хто б там не проходив, давайте візьмемо там якийсь Зеленський, Шольц, чи ще щось. Навіщо вам, якщо ви не журналіст, там, не це, навіщо вам пертися туди, сидіти, там, ну, ви розумієте, тобто це такий... Щось тут в серці, значить? Та ні, ну це не в серці, це видно, що це, знаєте, такий в них там тренд, чи що, от я себе сфоткаю зараз, отут от Путін іде, от я це виставлю, от розумієте, в них це видно такий тренд, да? Ну, хтось хоче з якимось футболістом сфоткатись, грубо кажучи, чи з якимось співаком, а хтось от Путін там, да, наприклад. Тому це, я думаю, що це таке виявлення... Я за, я от тут, я з вами, я там, типу, розумієте?
Я близько, я біля, тому треба це проявляти. Ну, у мене таке відчуття, наче зараз відбувається щось чи якось там. Можливо, це все простіше набагато, знаєте, хтось там підколює, хтось там ще щось, там тихохол чи ще щось, ну, наприклад. І він хоче проявляти себе отак от якось, ну, не знаю. Розумієте, типу, доказувати, що я тут з вами. Ага. Ну, а є ще ж один такий кейс, да? Так само, мені здається, показовий, і дуже багато незрозуміло, можливо, ви проясните. Ми знаємо, що після 22-му році Українська асоціація подала, ну, взагалі всі регалії з Анатолія зняла. Тобто він там у нас був супер-пупер-рекордсмен, капітан команди національної збірної, кількість матчів, пам'ятаємо, як там це все відбувалось. І він подав суд же ж в Лозанну, так, арбітражний суд. Знаю я, що у квітні вже відбулися слухання, рішення поки що нема, але, ну, цікаво. А оце для чого? Ну, ти ж прийняв, ти ж розумієш, що, ну, Україна тебе все. Ти сказав до побачення Україні, і Україна тобі сказала до побачення. Мости розведені, як в твоєму Пітері, так, улюбленому. А навіщо це було ще судитися? От цікаво, що доказати, що ні, я якось люблю Україну, я віддав її. Та як я люблю? Ну, як я люблю? Я люблю Україну, то я... Блін, взяв і смився звідти, розумієте? Ну, давайте там оці розповіді, там, в мене там сім'я, ну, по-перше, не сім'я, бо там ніхто за нього заміж не збирається виходити, тому що там в Росії інакше закони діють в них. Якщо просто проживаєш, то на відміну від України, що можна через суд встановити, що у вас спільне сумісне майно набувається, то в Росії такого немає. Просто проживання, воно не веде ні до яких юридичних, до спільного сумісного майна не веде. Тому, звичайно, зараз в Тимощука, Тимощук на мільйони оформлює на людину співмешканку, тобто всі речі, да, оформлюються. От, доступ до рахунків все-таки інше. І тому, розумієте, ну, вигідно бути тій людині в стані не шлюбу. Так? Щоб в разі чого просто помахати рукою, забрати все майно. Це взагалі так воно і було, і все. Ну, тобто це, розумієте, все, що він віддав, то він віддав. Воно не буде, ну, типу, воно не є спільним, воно не є, він нічого не докаже, по суті. От, тому в сім'ї, як такої, в нього немає. Діти, ну, там діти, вибачте, які це діти, там 21 рік, там хлопці, чи вже 20, я не знаю, плюс-мінус, да, там дівчина 17 років, це теж питання, чи це його, чи це не його, була записана на іншого батька. І в будь-якому випадку, навіть якби це було якісь там маленькі діти, да, якась його сім'я, ну, окей, вивези тут сім'ю, розумієте, то ж не питання сім'ї, ну, вивези, перевези, що значить, ну, там, це агресор. Це як жити під час, розумієте, там, ти єврей, а Гітлер вбиває всіх євреїв в газових камерах, а ти там біля єврея біля Гітлера крутишся, розумієте, і ще футбол, і гроші, і то, і сьо, і фоткаєшся. Ну, це абсурд, розумієте, як наскільки це взагалі. І, ну, тікай звідти тоді якось, навіть якщо ти там гроші втратиш, чи ще щось, тебе на той час в нього були б репутаційний капітал, розумієте, він завжди міг би, ну, тож не питання там, розумієте, чи ти їсиш хліб з маслом, чи ти їсиш чорну ікру, коли таке відбувається, розумієте, то, ну, на хліб з маслом завжди заробиш, розумієте, ну, типу, ну, з репутаційним капіталом, я про те, що це, ну, не питання ж там виживання для нього було поїхати, ну, абсолютно не питання, я розумію, там є інші, ну, ситуації, розумієте, там, можливо, там, я не знаю, якась там мама працює нянечкою в когось там десь в Москві, їздила ото на заробітки, в неї самої там 5 дітей, я не знаю, голодних, і вона сама, чоловіка загинула. А у Анатолія є репутація, є тренерська ліцензія. Так, так, так. Якісь сотні клубів в Європі, куди можна і почати кар'єру. Так, ви розумієте? Тебе знають в Німеччині, наприклад, ті самі. Та, що хочеш, можна почати було, так. Та навіть не тільки в Німеччині, по інших країнах, якщо недостатньо грошей в Німеччині, ну, бо в футболі європейському не прийнято там платити тренерам, бо це як новий початок роботи, там помічникам тренерів, звісно, це не такі зарплати, розумієте? Але ж, та ради Бога, ну, є там Казахстан, є там ще якісь, ну, є країни СНГ, яких можна, да, там трошки більше заробляти. От, ну, ну, це все, чому він, тобто це ніяка не любов, давайте, це взагалі пофігізм, тобто йому в принципі пофіг, де платять, там і добре. От.
Не знаю, чи то правда, але комусь там хтось сказав мені, що батько пояснював його, що то от що він може зробити в Україні, йому гроші ж не платять. То ну, типу, Україна ще видовата, розумієте, що йому гроші такі там не пропонували, такі як там. Ну як я ну, це не знаю. Ну це навіть тут немає про що говорити. І в Лозану він подав. Ну дивіться, Тимощук не може програвати. Розумієте, це теж така, не знаю, як вам сказати. От, я вважаю, що така цільна особистість, вона вміє і має вміти і програти достойно. І, ну, в принципі, це в футболі так і має бути, розумієте? Ну, футбол – це ж не тільки виграші, це ж і програші, так? І якщо ти, тебе ще й професійна діяльність пов'язана з цим, то треба вміти якось достойно програвати. Так, він не може просто програвати і, ну, дивіться, ми з ним розійшлись, ну в чому проблема? Ну, типу, розійшлись і розійшлись, кожен своїм життям живе. Ну, типу, да, могло б так, теж у вас почалися всі ці муки, так? І могло бути все інакше. Ну, типу, нормально, да? Це ж, типу, ну, окей, там, да, якось емоційно, стільки років разом, там ще, я розумію, є якісь, але проходить рік-два, ну, все, ну, в кожного своє життя, це вже все стає нецікаво. Ну, є якісь спільні діти там, ну, іноді там, да, про дітей можна було б щось поспілкуватись. Але ж це так не відбувається з Тимощуком, тобто, розумієте? Він іде в суди, він там довбить, він там щось там десь там. Тобто він все оце от розводить, таке враження, що, розумієте, що, ну, я не знаю, коли він зникне з мого життя. Ну, просто, я просто реально хочу, щоб він зник. А він не зникає. От, і розумієте, йому ж не треба там я, чи діти, чи сім'я, чи що ж. Він просто не зникає. От просто, знаєте. От. Так само з Україною. Ми вийшли на те питання, хотів вас запитати, власне, ну, про життя-буття ФРН в Німеччині, але, ну, в тому сенсі, чи, ну, наскільки вам дається доньок зараз от від цього всього відгороджувати? Розумію, що вони там мають спілкування. Від чого від цього всього саме? Ну, про що ви? Ну, взагалі, чи вони взагалі здогадуються про всю цю колотнечу, яка, наприклад, з їхнім батьком відбувалася, так, суди, все інше, чи... Ну, про всю там, про всю, звісно, їм невідомо, тому що, ну, це реально для дитячої психіки. Це навіть не то, що не для психіки, це навіть не поясниш, ну, якби хотів, то не поясниш, бо це дитині, розумієте, вони там не розуміють деяких процесів, там, знаєте, то вони ще на тому рівні, коли діти там не розуміють якихось там... про інституції там, ні, не психологічних, про інституції там, про те, як то відбувається. Ну, вони вже й так знають більше, ніж інші діти, як то працює, суд там, як це там, да, там якісь адвокати є, там ще щось. Але в цілому вони, ну, все одно важко їм пояснити, да, там якась що таке підсудність, що таке те, то що таке це. Але в цілому в загальному знають і знають, звісно, що батько в Росії, тобто вони знають, що це, але вони з ним постільки, поскільки спілкуються, він там дзвонить, і, не знаю, то їх нема вдома, то вони, але він дзвонить дуже рідко насправді. Він дзвонить в рамках визначених йому судом, знаєте, в нього там є 2 дні на тиждень, коли там дзвонити, але він і тоді там, ну, не дзвонить. Зараз він, ну, дуже рідко, і теж йому кордони, до речі, тут теж він не може пережити, що, розумієте, є визначений час, коли можна дзвонити. Ні, треба обов'язково, пізніше там, або, ну, тобто він, ну, не може, він бачить цих кордонів, якщо там Україна сказала ні, чи там я сказала ні, ну все, треба все одно довбити, заходити якусь ногу засовувати в ту Україну, там чи десь ставати на якийсь кусочок, розумієте, наступати, бо все одно це не дає йому спокою. Будь-який кордон, це, ну, непереносимий для нього. От, і тому вони так не дуже часто пересікаються, як пересікаються, знаєте, діти там, а в нас там немає часу туди-сюди, тому що, ну, їх дійсно, в них там вже підлітки, вже по 14 років, вже свої там, знаєте, друзі, туди-сюди їм там якісь. І це вже, ну, вже їм не дуже цікаво, знаєте, то треба було робити йому займатися дітьми трошечки раніше, коли вони були маленькі, але він з ними теж не дуже, ну, не встановлював. Отак от дзвонив для галочки іноді, щоб, знаєте, щоб в суді вже зовсім, ну, бо йому ж треба десь мене мочити, скажімо так. І будуть якісь зачіпки для того. А себе ні, а себе виставляти ж хорошим. Ну, я ж там хоч іноді дзвоню, ну, бо то ж, розумієте. Не приїжджає він до дітей вже десь 2017 чи 18-го, я точно не пам'ятаю. От, ну, то вже не суттєво, навіть якщо з 18-го, там, то це вже все одно там 6 років. Та. Ну, для дітей це ж півжиття майже свідомого, та, розумієте. От, і...
Ну, тому немає такого сильного контакту. Ну, вони там, от, наприклад, як почалася війна, як там десь, знаєте, він в Росії, він там щось оце ляпнув про СВО. Там вони вже починають, розумієте, вони вже починають читати, вони вже починають серфити там, шукати інформацію якусь. Вони вже там більше розуміють. От, і ще й українською починають потрошки читати, тому що ну розмовляють українською, вони, звісно, розмовляють добре. От, безперечно, але читання, ну, от, ну, в них же ж не було навчання Точно, на українській. Ні, середовище ні, такого. ні, ні, середовище це одне, а не було навчання, ну, не було української мови як предмету. І в школі завжди, реально, тут в школі забагато. Ну, тобто, наприклад, там німецька, англійська завжди, зараз ще французька доєдналася, розумієте? І я зараз так дивлюся, що це ніколи не скінчиться. Ну, типу, бо спочатку казали, не нагружайте дітей, не нагружайте. Зараз дивлюся, що це ніколи немає цьому кінця і краю. І я намагаюся, щоб вже самі вивчити, тому вони вже самі потрошки читають, так знаєте, але ще читають, але не так швидко, скажімо. І потрошки будемо десь вже граматикою займатися. Ну, от, бо говорити це одне, а українською я маю на увазі, а читати, писати хотілося б, щоб вони нормально це могли, звичайно. І тобто вони вже мають доступ до там українського медіапростору якогось вже потрошки там, да? Можуть забити не лише німецькою, а там чи англійською. А вже й українською, тому звичайно вони були в курсі. Вони вже що відбувається, що він там, що це ж війна, росіяни там наступають, і оце все, да? Ну і що вони? Ну, звичайно, ну одна, я пам'ятаю, одна донька питала його, якось він подзвонив, то вона казала, чого ти там щось там, ну, задавала якісь питання. Потім я казала, скажи слава Україні, там йому казала. Яка була відповідь? Ну, він казав там щось слава Україні чи щось таке. Він там казав їй, бо ну а що їй скажеш? Ну вона там в них ще такі дівчата трохи, знаєте, щось не те скаже, то ну все пока. І покладе трубку, та й все, знаєте, вони такі собі трошечки гонорові. О, да, то якщо хочеш там наступний крок якусь там розмови, то треба, да. То, ну, тобто це вони самі собі, знаєте, його там якби чи то підкалували, чи то травили, там, скажи, ото слава Україні, чи щось в такому дусі. Але, ну, в принципі, вони так не спілкуються. Він щось їм там пояснював, а що він пояснював, та не знаю, що він пояснював. Нічого так і не пояснив, тобто просто що-небудь, знаєте, його пояснення чергове це, а подивися там в небі зорі. Ну, тобто відволікти увагу, переключити на щось інше, та й все. Ну, шкода, шкода, звичайно, що саме таке спілкування. Ми дуже сподіваємося, що в вечірньому районі, взагалі, надалі в медіапросторі від вас буде більше якихось позитивних новин. А я хотів би сказати, що там, можливо, Толіку колись щось дійде глобально. Не знаю, чи варто сподіватися, чи ні. Але звісно, що ну це велике розчарування. Я думаю, не тільки навіть для футбольного світу, який зараз його хейтить, власне, за цю нову фотографію з цією футболкою, яку він передав на аукціон, і фактично профінансував, як там не було, війну проти твоєї країни, так проти. Ну, чому це за? Я не розумію, чому це зараз така реакція на це виникає в українців. Чесно, я не дуже розумію. Ну, ви Ну, розумієте, що. просто є факт зараз. Такий знову кричу, Та, що. я розумію, але берете любу фотографію Тимощука в Росії там з щасливим лицем, як вони щось виграли, там не знаю. О. І розумієте, що він платник податків в Німеччині. Ой, вибачте, в Росії. Вже багато років. Ну, багато років під час війни, так? Він сплачує там податки. Цими податками фінансуються ракети, які летять до нас, в тому числі і в Луцьк, там, чи ті всі дрони, чи що там, не знаю. Ну, розумієте, ті всі люди, які безкінечно грибуть і не можуть зупинитися, да, в Україну, то от вони фінансуються в тому числі з податків Податків, а Тимощука. недолі Плюс Тимощука. він там свідомо в 15-му році, там, здається, це почалося, чи він почав, така ідея в нього виникла вже там в 16-му, чи коли, я не знаю, добудували вони це все. Він інвестував, я була проти цього, це без мого дозволу, це абсолютно. От, він інвестував гроші, ну, без мого дозволу, чому? Тому що ми тоді ще були в шлюбі, і в нас, як відомо, ну, наша форма шлюбу українська підрозуміває, що потрібен дозвіл подружжя на
інвестицію чи використання грошей, які перевищують побутові межі там, да? І він інвестував там, ну, десь 2 мільйони чи скільки, чи 2,5, навіть в ресторанний бізнес. Ну, тобто вже війна, я казала, ти чого? Ну, ви розумієте, ти, ну, що це? Ну, які ресторани в Росії? Ну, вони без війни, в мене було питання велике, знаєте, про ресторани в Росії. От, але, ну, ще й війна, ну, по суті, ну, що за єресь? Ні, от бачите, він там собі на, ну, йому це... Це ж так само податки, це так само йдуть. Це так само, тобто, розумієте, ви не то, що у вас там був якийсь бізнес, і ви вже, ну, не можете з того вийти, там, хто там живе в Росії, може, там, да, якось намагається, там, може, щось продати, втекти, ще щось. Але людина створює, ну, тобто, вона, я йому, і причому я йому пояснювала, що це фінансування зараз буде кожної кулі, яка летить в нас. Ну, я його просила навіть речі там дітям не привозь, там, там, ну, там якийсь він, знаєте, в Адідасі якась там знижка, ну, як завжди там для футболістів, я кажу, не привозь, не вези звідти дітям речі, коли ще ми були разом, зараз потім то він вже нічого не возить дітям, він нічого не дає там, але, ну, не треба, бо це ти краще в Німеччині я собі куплю. Ну, типу, да, навіщо звідти вести? Це ти кожна. Ну, я йому це пояснювала, ці всі базові поняття, розумієте? От тому він постійно, систематично, ну, це робить і систематично хоче здаватися для того суспільства своїм якимось. Розумієте, ходить до якихось там своїм дітям, знаєте, не піклується про своїх дітей, але от щоб там показатись хорошим, він іде в якусь лікарню, до якоїсь дитини, яка там приїхала, не знаю, з якогось там, ну, з фронтової якоїсь території, з України, да, але, ну, попала в Росію, лежить в лікарні, от він вже приїхав там з якимись яблучками, ну, це сміхоття, розумієте, там пофоткав, друзям повеселав, ну, тобто таке. О, Господи, знаєте, Боже. Надю, це навіть боляче слухати, тому що ми живемо тут в країні, де тих шпиталів з тими хлопцями, які захищають нашу країну, їх дуже багато зараз. Та я знаю. В кожному місці. І як уявити себе Тимощука, лідера, капітана національної збірної, тут у нас зараз, да? Ну, нехай не в Україні, окей, в Польщі, Словенії, Словаччині, Чехії, які навідуються в ці шпиталі і допомагає, як дуже багато футболістів зараз, яких ми раніше також тут в Україні не запідозрювали, ну, принаймні, якихось щирих українських національних почуттях. І нам ці роки так само футбольний світ нас перевернувся. І шкода, що Анатолій перевернувся, на жаль, ще далі туди в інший бік. Тому ми думали закінчувати розмову на тому, що, можливо, колись Анатолію щось назад якось перевернеться, але я так бачу, що очевидно, дуже важко. Йому перевернеться туди, де йому будуть платити гроші. От і все. І ви знаєте, що Росія, можливо, тут досягла мети, ну, тобто забрала в нас якогось в Україні, скажімо так, забрала якогось там чергового, не знаю, спікера, лідера, да, такого? Лідера думок. Але з іншого боку, якщо подумати, да, то, ну, і баба з воза колесам легше, слава Богу, розумієте? Оті всі слабенькі напередок, як то кажуть, розумієте? Вони всі зразу перші відвалилися, от і все. В нас просто це, ну, звичайно, тут є інша сторона, що нас все одно там вбивають дуже сильних хлопців таких, знаєте, там активістів, духом сильних людей. І, але мені б хотілося сказати, що все одно, знаєте, на одного менше, і, чи там на декількох, хто там ще з артистів полишався. От, і таким чином, знаєте, воно залишаються сильніші, чи як це сказати, знаєте? Ну, тобто, і там тим же хлопцям нашим, які лежать в лікарнях і в госпіталях, і це все... Я не думаю, що там, розумієте, якийсь там Тимощук прийшов би, знаєте, чи не Тимощук, їм байдуже, хто прийшов би. Будь-яка підтримка, я думаю, важлива, ну, тому... Увага, власне. Так, і та й достатньо в нас інших і футболістів, і просто людей якихось, і бізнесменів, і всіх інших, тобто, ну, хоча б якихось локальних, місцевих там лідерів думок, чи там малесеньких районних, це не важливо. Ну, от, просто я думаю, що це час для кожного якось проявляти себе більше і більше, і навпаки, більше простору там від всяких там Тимощуків. Ну, що краще, ніж би він ходив, ото ходив би, бродив би там зараз по Україні, маявся, а потім все одно десь би там якось злиняв би десь би якось, бо він не, ну, ви розумієте, людині платять гроші, він туди йде. Все, він не йде, куди вітер дує.
Йому зараз там дякую, Надія. Ми дякуємо вам за включення, за такий коментар. І удачі вам, вашим дівчатам в Німеччині. Дякую всім.